Перспективи притягнення Росії та російських посадовців до відповідальності за міжнародні злочини, скоєні в окупованому Криму, реінтеграція півострова після деокупації та хорватський досвід реінтеграції територій. Це обговорюватимуть українські чиновники та експерти, а також представники хорватського громадянського суспільства. У хорватському Загребі стартувала дискусійна програма першого парламентського саміту Кримської платформи. Після 24 лютого Крим перетворився на плацдарм, з якого Росія атакує Україну. Як це вплинуло на стратегію деокупації півострова, розповіла постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташова. Вона впевнена, що звільнення Криму – це питання часу. Ми зараз працюємо над економічною моделлю, яким чином Крим буде виглядати після деокупації. Що ми будемо робити з питаннями амністії, люстрації – це загальне питання відповідальності тих людей, які проживають на окупованій території, які чинять воєнні злочини, порушують права людини і так далі. Ми впевнені, що всі, хто порушували і права людини, і воєнні злочини здійснювали, вони будуть нести гідну відповідальність. Всі люди, які просто були жертвами окупації, проживали на окупованій території, їм нема чого боятися, з ними все буде нормально, вони не будуть нести якихось жорстких форм відповідальності. І це дуже важливо. Питання пов'язані з судовими реєстрами, правом власності – це теж величезний обсяг питань. Про роль міжнародної спільноти у деокупації Криму розповіла перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джипар. Кримський урок має бути вивчений. А він про те, що з агресором не можна домовлятися. А він про те, що ми з 2014 року видавали, що можна знайти мову, яку почує Путін, або лідера, якого почує Путін. Але до 4 лютого вбило всі ці міфи і очікування світу, які намагались балансувати і шукати перемовні формати. Друге – це міжнародно-правовий. Це фактично про відповідальність Російської Федерації як країни-агресора, як країни-злочинця і відповідальність Путіна як людина, яка є архітектором такої агресії. Це репарації, які російський народ має виплачувати народу України. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров нагадав про помилки, які зробили політики, створивши територіальну автономію в Криму без урахування прав корінного народу півострова. Минулий рік став проривом, зауважив Чубаров. Була затверджена стратегія деокупації півострова, був прийнятий закон про корінні народи, але цього недостатньо, вважає Чубаров. Він впевнений, що гарантією цілісності України має стати національна територіальна кримсько-татарська автономія. Это недостаточно для того, чтобы заранее, до, в принципе, момента непосредственно действий по деоккупации, чтобы не только люди, граждане Украины, которые живут в оккупированном Крыму, но и весь мир представлял себе, в каком направлении будет развиваться Крым в условиях уже послевоенного развития Украины. И поэтому я, по крайней мере, в своей части дискуссии говорил о необходимости внесения изменений в Конституцию Украины и о переформатировании правового статуса Крымской автономии. За словами голови української делегації в ПАРЄ Марії Мезенцевої, саме кримський кейс допоможе надати Росії статус терористичної держави. І саме деокупація всієї території України закінчиться в Криму. Коли ми говоримо про конкретні кейси насильницьких зникнень, які почалися масово повторюватися саме з 24 лютого, коли ми говоримо про те, що ув'язнені, а їх десятки почали отримувати судові вироки масово, коли ми говоримо про нелегітимні повістки і примусову мобілізацію, ми також це пояснюємо як результат агресії. Тому постійно використовувати Крим в якості розтлумачування, що найвищий злочин, який повторює Росія з 90-х років в Афганістані, в Молдові, в Грузії, в Сирії і там, де вступає нога російського солдата, це повторюваний злочин, який повинен бути покараний. Ще одне важливе питання – це покарання Росії за знищення культурної спадщини України в окупованому Криму. Заступниця голови парламентської фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук наполягає на тому, щоб Росію виключили з ЮНЕСКО.
Є ще один трек, який я хочу також продовжувати в Парі парламентській асамблеї Ради Європи. Це щоб ми абсолютно на всіх майданчиках говорили, що Ермітаж і Російська академія наук, вони мають не понести покарання. Тому що фактично Ермітаж як музей і РАН, вони організовують розкопки, вони називаються розкопками. Фактично, з одного боку, вони крадуть, знову ж таки, все, що знаходять, а з іншого боку, вони пошкоджують. Бо коли робили розкопки біля Херсонесу Таврійського, це 20-21 рік, то там працювала важка техніка, це не можна робити. Ці пам'яті більше 2000 років. А туди заїхали ескаватори і там, значить, копали ґрунт. Пленарна сесія парламентського саміту Кримської платформи стартує завтра, 25 жовтня. У саміті братимуть участь 43 делегації. Польща, Бельгія, Чехія, Румунія, Італія та Ірландія будуть представлені 2 палатами. Сотні бронемашин, танків та іншої військової техніки та цивільних автівок. Понівеченим залізячам вкриті степи Херсонщини, там, де ще донедавна нишпорили російські окупанти. БМП, яку знищили, як розповіли хлопці, наші танкісти. Слідом за військовими, які визволяють міста і села на півдні нашої країни, прямують вибухотехніки. Нещодавно тут точилися криваві бої, тому небезпечних сюрпризів чимало. Фахівці знаходять дріт від протитанкового ракетного комплексу «Конкурс» російського виробництва. Виявилося, що це були залишки від ПТУРа, точніше командний кабель. Тоненький провод мідний, дріт, який дозволяє у польоті управляти цим ПТУРом. Їх дуже багато зараз по полям, іноді їх важко відрізнити від, наприклад, датчика цілі електричного, МВЄ, наприклад. Тому на них в будь-якому випадку, коли їх хтось бачить, не варто туди лізти, не варто туди йти, тому що зараз це був просто кабель від ПТУРа, а іншого разу це цілком може бути вже міна. Жнива після загарбників – це міни та снаряди, що не розірвалися. Вибухотехніки ретельно оглядають знахідки та контрольовано знищують. Чиста робота, чисте спрацювання, детонація. Метр за метром українські воїни звільняють Херсонщину, а фронт чим далі наближається до Дніпра. Однак після визволення земель з-під російської окупації попереду чимало роботи. Зачистка не лише від москолоти, а й від їхніх смертоносних сюрпризів. Спроби російського наступу зосереджені на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Саме там, за даними Генерального штабу, точаться найзапекліші бої. Складна ситуація навколо Бахмута. Росіяни тиснуть зі сходу та півдня та щоразу мають відсіч. Зокрема, в районі Соледара ворожий авангард не зміг закріпитися та має чимало двохсотих. А чергові спроби штурмувати Авдіївку закінчилися нічим. Наряду з безжальними обстрілами прифронтових сіл і містечок росіяни тероризують жителів окупованих територій. У місті Енергодар російські окупанти здійснили ротацію особового складу на АЕС. й далі фіксуються факти здійснення фізичного та морального тиску на працівників Запорізької АЕС з метою примушення їх до підписання контрактів з корпорацією «Росатом». Крім того, загарбники заборонили працівникам електростанції виїзд на територію підконтрольну українській владі. Грошей немає, а за укриттями доглядайте самі. Окупаційний керманич Севастополя Міхаїл Розважаєв поблукав зірцевим укриттям і повчив місцевих жителів, де шукати найближче. Порадив людям самим дізнатися про місце знаходження бомбосховищ і відмовився публікувати списки, де вони вже облаштовані. Пояснив це питаннями безпеки. Ймовірно, щоб українці не дізналися. Гауляйтер закликав севастопольців самим виходити на так звані суботники і розгрібати захаращені укриття, бо грошей на це в бюджеті, мовляв, немає.
Згодом окупаційна влада Севастополя заявила про 421 вже нібито облаштоване укриття. Нагадаю, після серії вибухів на військових об'єктах у Криму окупанти заметушилися і серед іншого почали перевіряти стан укриттів. Як виявилося, більшість з них у кращому випадку захаращені мотлохом, а здебільшого залиті водою, стоками, вкриті цвіллю, а подекуди навіть хробаками.